Добрий вечір. Слідство інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Повернутися з війни, щоб загинути від кулі в мирному місті. Така доля спіткала двох ветеранів АТО, які нещодавно були вбиті внаслідок перестрілки в Дніпрі. Резонансний випадок сколихнув всю країну. Сама стрілянина стала наслідком з'ясування стосунків на ґрунті бізнесових питань, але її могло і не статися, якби суд перед цим не випустив на волю небезпечного злочинця, який і скоїв вбивство бійців. І якби поліція не ігнорувала звернення його жертв про численні погрози ще задовго до стрілянини в Дніпрі. Далі докладніше – Олександр Курбатов. «24 липня. Дніпро. Проспект Гагаріна, 92. Неподалік від центру міста. О 8 вечора на літньому майданчику кальян-бару почалася перестрілка. Стріляли із пістолетів та автоматів. Учасники перестрілки обох сторін не визнають своєї вини. Ісаак почав стріляти в нашу сторону, там, де знаходились його брат, його друзі, товариші. Стріляти я почав тоді, коли в мене попало дві пулі в живот. А взагалі стрільба почалась, коли я ще автомат навіть в руки не взяв. П'ятеро поранених і двоє загиблих. Це трагедія, яку можна було попередити, якої могло не статися. Дніпро, Абхазька, 26. Елітний багатоквартирний будинок. Останню квартиру на 275 квадратів тут не могли продати протягом майже 10 років. Дорого. Коли це все ж таки вдалося зробити, через отримані гроші між інвесторами спалахнув конфлікт. Саме він і призвів до стрілянини у центрі міста. Кримінальна складова цієї суперечки з'явилася значно раніше. Це донедавна бабушкінський, а нині шевченківське управління поліції у Дніпрі. Стріляни б не було, якби тут своєчасно відреагували на повідомлення про погрозу життю одному із співвласників будинку на Абхазькій, 26. Вона надійшла за 9 днів до трагедії. 15 липня 2017 року родина дніпровського бізнесмена Едуарда Саакяна знайшла під власним будинком похоронний вінок. Паркан був залитий кров'ю. Бізнесмен одразу звернувся у поліцію. Сняли теж на телефон, ну, показали їм, кажу, от така от ситуація. Ну, дали мені якогось участкового. Ну, він почав мене опрашувати і говорить, порча імущество. Я його просто чуть ли не заставив. Я навіть не знав, записав він чи ні, але я йому просто кажу, запишіть, угроза житті. І приїдьте, будь ласка, зніміть пробу цієї крові, може, людська кров. Я не знаю, вишліть слідчу групу. Едуард не мав сумнівів, що це погрози. Незадовго до інциденту йому надзвонювали із прихованого номера. Кілька разів поспіль до його дому навідувались кремезні незнайомці. Візити непроханих гостей зафіксувала камера спостереження. Чоловік у білій футболці назвався Магомедом. Той, що у сірій – Андрієм. Свої погрози вони передали матері Едуарда. Розмовляв Магомед, другий стояв на тротуарі. Ровно через полчаса они возвращаются снова, подходит уже другой, представляется Андреем и говорит, передайте ему, что если он будет прятаться, ему будет очень плохо. Пусть лучше он наберет нас. А мама говорит, а кто вы, кому? Ну, он знает, говорит, кому. Едуард упевнений, один із цих двох чоловіків приніс під його оселю похоронний вінок і залив ворота кров'ю. Утім, тоді інформація не зацікавила поліцію. Ну, мене просто, знаєте, як клоуна якогось від футболу, хорошо, скиньте нам на Viber фотографії, вас в понеділок наберуть. Достатньо фотографій.
Ну, и до следующего понедельника, пока не случилась эта трагедия, я их не видел и не слышал бабушкинского райотдела. Едуард зізнається, що саме через відсутність реакції правоохоронців на погрози почав возити у машині карабін модифікований автомат Калашникова. Натомість у поліції переконують, що не реагували, бо так і не отримали від потерпілого ані фото, ані відео доказів залякування. Всі необхідні матеріали, які ми з ним тоді спілкувались, він повинен був надати до поліції, однак не надав. Якщо там дійсно є ознаки кримінального правопорушення і провина поліцейського щодо невнесення матеріалів ЄРДР, то, відповідно, будь ласка, нехай звертається до обласної поліції, будемо перевіряти. Поліція зобов'язана реагувати на інформацію про погрози. Упевнений адвокат Ігор Чудовський. 5 років поспіль він викладав спецдисципліни працівникам Міністерства внутрішніх справ. Работники полиции, которые отвечали за проверку этого заявления, должны быть привлечены к уголовной ответственности по статье «Служебная халатность», потому что наступили тяжкие последствия. Правоохоронці мали дослідити зв'язки і конфлікти заявника. Вже цього було досить, щоб арсенал кримінальної зброї не з'явився на вулицях міста. Даже беседа міліціонера з под запись с ними под ЕРДР, она бы уже привела к тому, что гражданин бы реально понимал, что он уже на контроле, что если он совершит, к нему придут к первому. То есть он уже находится под подозрением. 19 липня, за 4 дні до перестрілки, Едуард зустрівся з одним із двох переслідувачів. Незнайомець вимагав 120 тисяч доларів за продану квартиру. Справжнє ім'я цього чоловіка – Олександр Лакіза. Це з'ясувалося лише після перестрілки, коли поліцейські почали за стрільцями погоню і, зрештою, затримали їх. Сидять, люди, у них автомат, такова. Автомат вибросили на світлофорі, на горці, смотрите. Навіть демонстрація уваги правоохоронних органів до погроз на адресу бізнесмена могла відвернути трагедію. Адже Олександр Лакіза наразі на випробувальному терміні. 22 грудня 2015 року його й іншого учасника перестрілки Давида Пабілера затримали у Дніпрі із нелегальною зброєю. Ну, правоохоронців була оперативна інформація щодо можливої наявності у вказаних громадян зброї, яка вона була куплена без відповідних дозволів на носіння. І під час затримання ця зброя була вилучена, після чого направлена на експертизу, вона була визнана вогнепальною зброєю. Як виявилося, фігуранти перестрілки раніше вже були засуджені за незаконне зберігання зброї. Їм присудили по 5 років обмеження свободи із відтермінуванням вироку на 3 роки. Ця зброя була вогнепальна, але цю зброю я не знайшов. І я цю зброю збирався видати поліції, при цьому как бы, мене арестували на видачі оружия поліції. 2015-го Олександра Лакізу затримали із револьвером «Наган». 2 роки по тому, 24 липня 2017 року, підсудний забіг до кальян-бару з револьвером в руці, сховався за стійкою бару, звів курок, щоб стріляти на ураження. Коли відбувалися вистріли в мою сторону, я коли убігав, вже ранений, я стріляв в ту сторону, з якої стріляли мене. Вже убігає раненим. А з якої зброї? З якого з пістолета? Ви ж сказали, що немає висок. Я його забрав, який поставили мені, його ставили ззаді мені в спину, я його вибив локтем. Лакіза не вперше переконує слідство, що свою зброю вихопив із рук незнайомця, розповідає Світлана Невідома. Жінка щодня проходить повз місце, де 25 квітня 2015 року Олександр Лакіза ударом ножа наніс смертельне поранення її сину. Сін
рассказывали, что их было двое, что они сразу достали ножи, когда у них начали, ну, скандал между собой произошел. Все видели эти ножи. Ну, по крайней мере, Лакиза объясняет, что он выхватил нож у кого-то из наших ребят, и этим ножом он махал, хотя есть экспертиза эксперта, что махающий такую рану нанести просто невозможно. Только был нанесен удар сверху вниз. Адвокат Лакізи запевняє, що його підзахисний відмахувався ножем від натовпу, захищаючись. Взагалі необхідна оборона. На нього напали, да, там порядка 10 чоловік точно. Вони його гнали, сам спасався від них, в ресторані спасся, тому що забіжав в ресторан, так його самого вбили. Натомість тітка убитого пригадує, що друзі 26-річного Віктора Невідомого згуртувалися і почали погоню лише після того, як на власні очі побачили смерть товариша, батька двох дітей. Ребята його із цієї сторони його просто поймали, загнали його в этот пікнік. Естественно, он там скинул этот нож, и кто-то этот нож явно в сумку спрятал. Ну, все может быть, понимаете? Следствие не расследовало этого всего. На протяжении 2 лет шли суды. Ну, была предъявлена 115-я статья по убийству. Потом почему-то переквалифицировали на 119-ю статья, которая уже гласит, что неумышленное убийство. В конечном итоге мы перешли на 124-ю статью, в которой вообще не сказано слово об убийстве. Нам как-то так сразу сказали, что дело куплено. По факту, за дії, що спричинили смерть людини, Лакіза отримав у суді лише рік і 9 місяців обмеження волі. Утім, навіть це покарання не відбув. Подав апеляцію. Это говорит о том, что на этот суд повлияли. То есть за каждым таким случаем стоят кукловоды, которые могут влиять на суды, на прокуратуру. Почему выносятся мягкие приговоры? 2 роки по тому история повторилась. Щоправда, цього разу убитых двое. Посібник Лакізи Станіслав Ельчищів, що стріляв із автомата, переконує, натиснув на гачок випадково. Ну, рефлекторно. Коли падав, рефлекторно нажав на курок. На курок якого оружия? Який я забрав у чоловіка, який стріляв рядом зі мною. Автомат Калашникова. А як ви забрали? Він достав його з-під кофти. А я вихватив. У прокуратурі кажуть, що крім 2 стрільців, встановили і 3-го власника кримінального пістолета. Це вже засуджений в Дніпрі за нелегальну зброю громадянин Ізраїля Давид Пабілер. Щонайменше наразі встановлено, що там було 2 пістолети і 1 автомат. І 1 автомат. Це вже те, що я можу сказати, що дійсно встановлено. А, і, ну, за вашу підозру, один з цих пістолетів був Пабілера. Так. Утім, зброї на місці, де сталася перестрілка, було набагато більше, ніж 2 пістолети і автомат, розповідає свідок подій того вечора. Під'їхала 3 Прада, ось тут, ось Сталін на проспекті. От, а з них там вийшло в середньому по 4-5 чоловік з машини. Тобто, ну, це 3, ну, грубо говоря, там чоловік 12-15, ну, в цих пределах. Тобто, ці теж в сумках вже почали лязгати затворами, тобто, ну, не виймає автомати з сумки. Хто-то з пістолетом, хто-то з револьвером. Адвокат Ігор Чудовський упевнений, що непрофесійні дії поліції можуть бути наслідками погоні за статистичними показниками, якими хизується Арсен Аваков. Міністр внутрішніх справ задекларував, що у нас йде спад преступності. І от відсюди починає виникати статистика. Чоловік приходить з заявлення, его принимают, но не регистрируют в едином реестре досудебных решений. Месяц не порегистрировали, сразу спад на 10-20, насколько надо. И манипуляция это политика. Нерідко бездіяльність правоохоронців дає зловмисникам відчути свою повну безкарність і коїти ще більш жорсткі злочини, як це сталося у Дніпрі.